На гору я просто боюсь, чтобы оно не пошло. А если я сделаю вот так... В даному випадку це фугасна авіаційна бомба 500 кг. Знаходиться вона тут орієнтовно з 19 березня. 20 березня вона була. З неї були вилучені вибухники, і вона в безпечному стані. Тому що на той час не було можливості провести роботи щодо її вилучення. Ну, у разі вибуху даного боєприпаса могло би зруйнувати, я думаю, цілий під'їзд. Віра.